Рада вітати вас у студії новин телеканалу «Миколаїв». До вашої уваги пропонуємо перелік найбільш помітних подій. Програму веде Тетяна Філіпова. Розпочнемо з подій на сході країни. Селище Лебединське, яке знаходиться на Приморському напрямку, постійно потерпає від обстрілів бойовиків. Так і цього разу ворог обстріляв з важкого озброєння житлові масиви та поля місцевих жителів. На цих полях місцеві вирощують пшеницю, а в цьому будинку живуть сім'ї. Тепер тут руїни. Орієнтовно 8 часов вечора був обстріл. Два приходи 120-та міна, як сказали спеціалісти. 50 метрів до житлового дому повреждена лінія 50 тисяч кВт. Снабження було встановлено. Жертв розрушень, слава Богу, мирного населення нет. Ну, на цьому полі, це частне поле, висаджена ярова пшениця. Селяни кажуть, діватися немає куди. Виживають, як можуть. Днем так буває іноді рідко, а вечором туди, після 4 часов, обычно починається. Куди діватися? Продати нічого не можна. Зараз ніхто не купить. Ну, коли було сильно громко, коли сиділи світ, у нас теж окон не було здесь, в гаражі, в домі, от це от пряме окно. Минулої доби російсько-окупаційні війська продовжували ігнорувати режим повного припинення вогню, здійснивши 45 обстрілів позицій українських захисників. Один військовослужбовець Збройних сил України загинув. Ще трьох поранених бійців доставлено до лікувальних закладів. Зокрема, на Луганському напрямку із забороненої 152-мм артилерії, стрілецької та снайперської зброї противник обстрілював наші укріплення поблизу Зайцевого. Крім цього, із 120-мм мінометів окупанти вели вогонь по оборонцях Троїцького. На Донецькому напрямку із заборонених 120-мм мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї агресор обстріляв наші позиції в районі Водяного та Гнутового, а міномети калібру 82 мм та гранатомети застосував по оборонцях Новотроїцького. Кадрове та юридичне забезпечення об'єднаних територіальних громад обговорювали сьогодні учасники семінару в Миколаєві. Організатором виступив Центр розвитку місцевого самоврядування. Цікавилися усім – від призначення на посаду до проблемних питань з оформлення майна та судових позовів. Подібні питання виникають, як розповідають фахівці, через невідповідність законодавства. Його ще треба узгоджувати. Але громадам потрібно працювати. Тож спілкування на семінарах з досвідченими фахівцями допоможе кадровикам та юристам ОТГ знайти відповіді на багато питань. На теперішній час, по-перше, є кадровий голод в громадах, оскільки деякі посади, навіть юрисконсультів, не заповнені в громадах. І є потреба роз'яснити окремі положення закону про службу в органах місцевого самоврядування і роз'яснити окремі норми Кодексу адміністративного судочинства. Юлія Гладка – фахівець з кадрових питань Баштанської ТГ. Громада молода, але є найбільшою в області. Потрібно оформити на керівні посади понад 20 спеціалістів у різних населених пунктах. В нас дуже молода громада і дуже молодий кадровий потенціал. Сьогодні в нових реаліях законодавства нам необхідно покращення і підвищення рівня свого самонавчання, самовдосконалення, тому що дуже багато нюансів у законодавстві, в тому числі і у зв'язку з прийняттям закону про державну службу. Роз'яснювати законодавство організатори запросили спеціалістів, які працюють в органах місцевого самоврядування та судочинстві. Олена Сідова не тільки очолює роботу з кадрами в обласній раді, а й викладає в Центрі підвищення кваліфікації держслужбовців. Я би хотіла поспілкуватися в першу чергу, поділитися своїм досвідом роботи, що стосується кадрової роботи, тому що на сьогоднішній день не у всіх об'єднаних територіальних громадах є фахівці з кадрової роботи. Тож спікери консультували учасників, як вирішити кожне окреме питання, чи то призначення на роботу, чи то встановлення рангу держслужбовця. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Вальс Моцарта, оперета Дунаєвського та українські народні пісні. Таке музичне розмаїття виконали творчі колективи Миколаєва під час звітного концерту. Сценою для музикантів стала німецька євангелійська лютеранська церква Христа Спасителя. Сюжет Володимира Степанова. Квітневий мікс. Така назва концерту не випадкова, адже музиканти виконували композиції різних жанрів. Євангелійсько-лютеранська церква, на думку організаторів, якнайкраще підходить для подібних заходів. Приміщення
Євангелійської лютеранської церкви, воно дуже гарне за своїми акустичними якостями. Тому музиканти люблять проводити тут свої концерти, і саме тому ми обрали це місце. Колективи виконували твори різних композиторів. За словами учасників, обирали легку та веселу музику, яка створює весняний настрій. Колектив Мальви на бандурах виконав вальс Моцарта. Аріна Ковальчишина грає на бандурі близько року. Вибір музичного твору схвалює, адже захоплюється творчістю видатного композитора. Ну, дуже класно і взагалі Моцарт. Він дуже класний. І взагалі Моцарт, кажуть, що коли його слухають вагітні, то дитина народжується розумнішою. Ця музика дуже гарна. Ми граємо взагалі різний репертуар і класика. Взагалі ми граємо різний репертуар. Це і класика, і народні. Ця пісенька весела, гарна, дітям подобається. Я завжди обираю те, що подобається дітям. Наталя Гмиря – засновниця вокального колективу «Сленг». Особливість ансамблю – створення нових композицій на основі всесвітньо відомих. У нас немає жодної пісні, якою ми десь знайшли ноти, взяли і заспівали так, як вона написана. Тобто усі пісні отримали друге народження. Абсолютно всі пісні, які ми виконуємо. Це наново написані навіть не аранжування, а обробки. Фактично наново написані пісні на основі улюблених відомих. Такий звітний концерт організовуватимуть щорічно. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Спорт. Вдруге поспіль перемога на престижному міжнародному турнірі. Такого результату досяг юний миколаївський шахіст Владислав Ларкін. На міжнародний турнір на призи 13-го чемпіону світу Гарі Каспарова з Baltic Way 2018 Владислав приїхав вже вдруге. Запросили як минулорічного переможця. Цей приз також був вдалим. Миколаївець набрав 8 очок з 9 можливих. Чесно те, що ігроків з різних стран грають. Цікаво те, що гравці із різних країн, різні дебюти. У них там своє розуміння шахів, у них там і інші цікаві ідеї, які я потім розбираю, коли готуюсь, і щось нове дізнаюсь. Владислав – 14-річний юнак. Шахами захопився ще з початкових класів. У школі відкрився гурток. Спробував тренуватись і за нетривалий час дійшов до другого розряду. Розповідає, що шахи дозволяють чітко мислити. На тренування витрачає від 2 до 5 годин на день. Має своїх кумирів, на яких рівняється. Ну, взагалі, я от раніше смотрел партії Карпова, тому що я ще грав руську партію. Я раніше дивився партії Карпова, тому що я грав російську партію. За чорних такий дебют був. Карпов теж його весь час грав, у нього схожий стиль. А зараз мені цікаво дивитись усіляких топових гросмейстерів. Карлсон, Карякін, Крамник, Аранян. А зараз таких в основному і дивлюсь. Аранян, Каруана, такі, от я зараз в основному таких смотрю. Сергій Ларкін, батько і тренер, так оцінив виступ хлопця. В этом году получилось, по-моему, даже чуть лучше. У цьому році вийшло, на мою думку, краще, чим у минулому році, тому що одну партію він все-таки програв. А в цьому році турнір пройшов взагалі без поразок, так що більш якісно. І в цьому році, враховуючи вік учасників, що вони стали на рік старше, і учасників було більше, все-таки 9 країн. У тому році було 5 країн, і рівень був більш сильний. За дошку батько і син сідають і вдома, і в шаховій школі, де Сергій Юрійович працює викладачем. Розповідає, що спочатку цим видом спорту серйозно не займався. Можна сказати, що він привів мене, чим я його, оскільки до цього часу я шахами особливо не займався. А завдяки тому, що мій син якби там займався, змушений втягнутися в цей процес, тому що повинен йому допомагати в цьому питанні. Владислав надає перевагу класичним шахам. Розповів, що найдовша партія, яку він грав, тривала 5 годин. А от захоплення шахами, стверджує юнак, на все життя. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Програму «Телевізійні новини Миколаївщини» завершено. Одразу після наступного випуску, який розпочнеться о 19-й годині, до вашої уваги програма «Тема дня». Сьогоднішня розмова буде присвячена питанням захисту прав споживачів. На конкретних прикладах глядачі дізнаються, як захистити свої права у спірних ситуаціях. Ведуча «Теми дня» Анета Рашевська говоритиме про це з виконавчим директором Союзу прав споживачів України Максимом Несміяновим. Також ви можете поставити свої запитання до гостя та пропозиції
пропозиції щодо перевірок на офіційній сторінці нашого каналу у мережі Facebook, а також в коментарях під трансляцією на сторінці телеканалу «Миколаїв. Тема дня Миколаїв». Отже, початок ефіру о 19:20, одразу після випуску ТНМ. Бажаю вам приємного вечора, побачимось о 19 годині.